Петро Гулак Артемовський. Рибалка. Вода шумить, вода гуля, на березі рибалка молоденький на поплавець глядить і примовля. Ловіться, рибочки, великі й маленькі. Що рибка смик, то серце тьох. Серденько щось рибалочці віщує. Чи то тугу, чи то переполох, чи то коханнячко, не зна він, а сумує. Сумує він, аж ось реве, аж ось гуде, і хвиля утікає, аж гульк з води дівчинонька пливе, і коси зчісує, і брівками моргає. Вона й морга, вона й співа. Гей-гей! Не наді рибалко молоденький на зрадний гак, ні щуки, ні лина. Нащо ти нівичиш мій рід і плід любенький? Коли б ти знав, як рибалкам у морі жить із рибками гарненько, ти б сам пірнув на дно к липам і парубоцьке віддав би нам серденько. Ти ж бачиш сам, не скажеш ні, як сонечко і місяць червоненький хлюпощуться у нас у воді на дні. І з води на світ виходять веселенькі. Ти ж бачиш сам, як в темну ніч блищать у нас зіроньки під водою. Ходи ж до нас, покинь ти утку пріч. Зо мною будеш жить, як брат живе з сестрою. Зирни сюди, чи все ж вода? Все дзеркало, глянь на свою уроду. Ой, я не з тим прийшла сюди, щоб намовляти з води на парубка невзгоду. Вода шумить, вода гуде, і ніженькі по кісточки займає. Рибалка встав. Рибалка йде, то спиниться, то в п'ять все глибшенько пірнає. Вона ж морга, вона й співа. Гульк! Приснули на синім морі скалки, рибалка хлюп, за ним шубовсть вона. І більше вже нігде не бачили рибалки. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.